și tu pșenița, i pe cetut, gerelna vădiția, nasul e crașit, uzvitii ceata, lubiși ciri, dușeiu bahati, liniștiaide, domnul Ucraina, tu завжди зустрічай гостину, місня лине, від хати до хати, у нас люди мій співати. Лише у нас на Україні.
друзі, в Долоні Шоу Балетних Зен, за наші оплески. Я вам ще раз дякую за таку неймовірну підтримку, бажаю гарного святкування, бажаю насправді процвітання, добра, всього самого доброго, світлого і позитивного, бо ви цього заслуговуєте. Зі святом вас, щиро ваша Ірина Федишин, до зустрічі! І ще раз просто ваші шалені овації! Ірина Федишин та шоу Балет! Маленьке оголошення, Ірочка, зачекайте, будь ласка, не лишайте нас. Маленьке оголошення, 4 листопада цього року Ірина Федишин, балет X-Dance запрошують всіх вас приходити в Київ у палац спорту. Друзі, жодневий палац. Я надіюсь, що колись буде також палац спорту. Та відразу потрібно палац спорту. Насправді, я буду дуже рада бачити.